Чернівцях створять 4 інклюзивно-ресурсні центри. Торік Кабмін видав постанову, яка передбачає відкриття таких структур по всій Україні. Заклади займатимуться реабілітацією дітей з особливими потребами та допомагатимуть їм краще освоїти довкілля. Відповідно до згаданої постанови, інклюзивно-ресурсні центри мають запрацювати в Україні до 1 вересня цього року. Це конкретна адаптація дитини, допомога, часткова реабілітація дитини, хто проходить певне лікування. Тобто, ну, скажімо так, ввести в соціум, щоб дитина якомога менше відчувала незручностей, проблем в адаптації до звичайного життя. Заклади створять за рішеннями органів місцевого самоврядування з урахуванням потреб дітей в громаді з розрахунку один центр на 7 тисяч дітей, котрі проживають в об'єднаній територіальній громаді чи районі, та не більше як на 12 тисяч дітей, котрі проживають у місті чи районі міста. За інформацією управління освіти міської ради, у Чернівцях потрібно створити 4 інклюзивно-ресурсних центри. Вони будуть працювати фактично цілий день, зранку до вечора. Будуть організовані спеціальні заняття, оскільки не всі діти займаються в навчальний час, там, де індивідуальне заняття, буде можливість консультація спеціалістів, робота з фахівцями. Інклюзивно-ресурсні центри мають відповідати необхідним вимогам. Так, площа такого закладу має бути не меншою, ніж 200 квадратних метрів. У Чернівцях створювати центри ще не розпочали. Причина затримки у відсутності необхідних приміщень. Відтак, під час засідання виконавчого комітету Чернівецької міської ради було схвалено рішення переглянути площі, які вже здані в оренду та відповідають необхідним умовам. Інклюзивно-ресурсні центри працюватимуть протягом усього навчального року. Частина занять буде разом з батьками, частина занять буде індивідуальних, частина занять буде групових, де буде така якась імітація навчання, знову ж таки, в тому самому класі дитячого колективу. Тобто там передбачається досить широкий спектр занять. Фінансуватимуться центри як з державного, так і з місцевого бюджетів. Передбачається цільова субвенція на облаштування таких кабінетів, центрів, верніше. Ну, але знову ж таки, практика показує, що без вливань з міського бюджету воно майже нереально, тому воно буде таке на умовах співфінансування. Як державний бюджет, сподіваємося, левову частку, так і місцевий бюджет для повного задоволення. З фахівцями, переконані в управлінні, теж проблем не буде. Займатися з дітками уже готові 2/3 фахівців від необхідної кількості. Де-факто фахівці є, і лише запрацює центр, то відповідно буде готуватися команда для другого такого центру, для третього, для четвертого. Тобто молоді, креативні педагоги готові до такої праці. Перший інклюзивно-ресурсний центр уже запрацював на Закарпатті. Установу в Ужгороді 14 лютого відкрила Марина Порошенко. Марина Шварцман, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.